На Закарпатті триває конкурс стартапів 2023. Учасниками ініціативи можуть стати підприємці, котрі до завершення подачі заявок будуть зареєстровані не більше 3 років, а також повнолітні, які мають намір розпочати свою справу та сплачувати податки на території Закарпатської області. Йдеться в повідомленні засновників конкурсу. В рамках програми підтримки малого та середнього підприємництва Закарпатської області на 2021-2023 роки. Сам конкурс стартапів зорієнтований на підприємців, які працюють на теренах області, і їхній стаж роботи не перевищує 3 років. А також для тих громадян, які тільки бажають започаткувати свою підприємницьку діяльність. Програма дозволить економічно розвинути регіон, а також допоможе малому бізнесу у реалізації задуманих ініціатив. Відповідно, розвивати чим більше нові проекти і розвивати малий і середній бізнес, який є більш стійкий в умовах таких криз. Особливо це зараз актуально у нашому регіоні, оскільки так сталося, що регіон є спокійним, у нас є релоковані підприємства, і взагалі у нас є можливість розвивати бізнес з меншим навантаженням і з меншим ризиком. Тому на ці проекти потрібно робити особливу увагу. Програма задля реалізації стартапів починаючих підприємців діє на теренах краю з 2019 року та вже має певні напрацювання. Цей проект заснований з обласною радою, обласною державною адміністрацією ще у 2019 році. У 2019, 2020 і 2021 році і навіть у 2023-му зараз ця програма успішно діє. Єдине виключення – це в час війни, в 2022 році програми не було, з відомих причин. Учасники подавали на проекти заявки, вигравали, все було досить прозоро і отримували, і розвивали цей бізнес. А це і вирощування фіточаїв, і брендових тортів, і розвиток територій, і є от спортивні там певні секції. Дуже великий напрямок. Цьогорічний бюджет програми складає 1 300 000 гривень. Максимальна сума, яку можуть отримати підприємці, складає 100 000 гривень. Бюджет програми розподілений наступним чином. До 20% – це проекти, які реалізуються на гірських населених пунктах. 30% – це проекти, які реалізують внутрішньо переміщені особи, члени їх родин, а також ветерани бойових дій 2014-2023 років. Решта 50% спрямовані для всіх інших проєктів. Головна умова, аби сама ідея реалізовувалася на теренах Закарпатської області. Для того, аби взяти участь у конкурсі, потрібно виконати наступні умови. Підприємець заповняє заявку і аплікаційну форму. Вона розміщена, є доступною на сайті Агенції регіонального розвитку Закарпатської області. По своїй суті, обґрунтування, бізнес-план в короткому викладенні. Заявки на розвиток власної справи охочі можуть подати до 22 жовтня включно. Наступним етапом стане технічне та експертне оцінювання і оголошення переможців та укладання відповідних договорів.